Ну що ж, надіюся, вже в цьому відео я вже свій ніс чухати не буду. Подивимось. Hello, friendly, з вами Денис Френдлі. Так як обіцяв, ну, це моя доля. Ми зараз з вами зацінимо цей самий торт молочний з горіхом. Горіхами, і також ми зараз зробимо каву і зацінимо її також з кавою з капучино, з чоколада. Ну, польська. Зараз ми зацінимо з кавою і саму... І самий торт прореагуємо від 0 до 10. Тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на торт, ну, молочний, коротше, на торт молочний з горіхами, ріхами. Так як я казав, читаємо ваші коментарі у кінці даного відеоролика. Тому зараз що? Ми їмо. Правильно, вже у кінці будемо читати. Ну, я поміняв, знаєте, трошечки місцями, що все-таки ліпше у кінці, так. Добре, тому давайте розріжемо, подивимось, що з цим буде. Так. Я спеціально готую. Зараз. Я спеціально цей. Перед роликом веду, ну, типа, ніс привів у порядку, щоб не чухати. Подивимося, чи. Ну, попробуй зачухати. То я думаю, що чухати не буду. Горіхи прикольні. Так. Так, поїхали, перший кусок. Ось такий він. Поїхали. Непогано. Як завжди пізно починаю. Нічого, я спію. Але зачитати вас, може, і не успію. Ну, 8 з плюсом. Бо думав, дайте, все-таки трошки сухий, поставлю 8 з плюсом. Коротше, 8 з плюсом, так. Робимо каву? Може, з кавою буде 9. Подивимося. Тут таке камінці, а не кава. Бачите, каміння. Так. Подивився, що були якісь там... перегляди за вчора. Бачите, вчора самого дня не коментували вже. Ну, це й не дивилися. Вже сьогодні вночі почали дивитися. Дивно, що вночі всі сплять. А зараз вже перегляді пішли, дивно. Бо як лягав, там було по нулях. Взагалі не було переглядів жодних. На вчорашніх відео. Тепер я по 1000 переглядів шорти. Деякі там набрали. Типа дивно, що люди... Ну, напишіть, ви вночі що, також сторчите, типа сидите в інтернетах? Бо я вже не сижу, бо я вже лягаю. Ні у день, коротше, стає. А ви напишіть, чи ви сидите вночі в інтернетах ваших, чи не сидите. Ну, і наших, і ваших. Пишіть. Мені просто вже стало дуже цікаво, типа, що ви ще вночі дивитесь, як це, типа, може бути, що в день вас закидає, що ви в день не дивитесь, а вночі ви вже дивитесь. Кісь ви дивитесь, звичайно. То дивитесь, то не дивитесь. Не зрозуміло вас. Так. Гаразд. Я зробив каву. Кава ось така, до речі, мені ця кава більше подобається, ніж ту, що ми робили з... То, що злюка, заварюка, заварювала з тої... Ну, самі знаєте чого. Кавоварки, те. Мені то більше подобається. Ну, це більше подобається. Ну... Ну, мілка мені дуже теж сподобалась була тоді, коли ми пили. Сьогодні у нас базар, ха-ха, я не піду, там ж нема що брати, та херня. Я хоч думав той напій, знаєте, мені сподобається, що у того чоловіка брав 50 гривень. В
смітник, так. Нема що взагалі за що брати. Нічого. Що це кава з комочками цими? Комочки не розтопилися. Так. Нема що в той базар заліти. Мамі треба най собі там. Працює, а я цей, не збираюся. Так. Так. Давайте за ціни. Ну, з кавою вроді би краще. Не знаю, може 9 утолити, не знаю. Не вижу, куди. Окей. Ну, в принципі, непогано. Нехай буде 9 балів. Ні, ну з кавою краще. Ну, так я. Хай буде 9 балів. Більше не поставлю. Ось такий, бачите, торт. Не знаю, він такий собі більш домашній. Ну, їсти можна. Так, давайте доїдаємо залишки, які залишилися. Так, два куски. Нема тут нічого такого особливого, але вже. Буква Г. Точно Г? Або Л. Л більше. Я буду оцінювати, напевно, чесно. Все-таки на 9 балів тут немає. Певно, 8 з плюсом таки залишається. Я думаю, що тут 9 є, але 9 тут нема. 8 з плюсом. Ну, нема. Не особо торт. А мені не зайшов. Останній кави нема, не потрібно робити, бо останній. Щось, чесно кажучи, капучино теж не дуже. Thank you.
Коротше таке. Могло би бути краще. Час почитати ваші коментарі. Мало часу, давайте почитаємо. Давайте почитаємо. Якщо є, звичайно, щось читати. Треба чекати, щоб запустилося. Чекайте. Бачите, завчора тут... Блін, та, ти ще всрися. Коротше, пару відосів набрало. Бачите, ну, 1000, 2 в Гімалаях. Трохи є, небагато, але є. Оце вчорашній ролик. Зараз буде 2 години відкриватися. Тобі момент, який ти не можеш знати. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ого! Діджей П'єсно написав. Йо, я його роками не бачив. 19, 20, 21, 22. О, містер Бістер. 23, 24, 25, 26. 26 коментарів, непогано. Амадеус Томпсон, ждемо баунті мороженого. Давайте баунті морозиво, якщо все вийде, 10 липня. Я не обіцяю, але попробуємо. А баунті морозиво ще не пробували, так? Екатерина Чернишова. А скільки є ще є в нових вкусах річ? Нових, там ще один лишився, я не знаю. Здається, тропік чи що, я не знаю. Ще один смак, знаю точно, на прилавках є. Лего Фокс, чекаю на сьогодні торт. Дуже дякую, уже зняли, з'їли. Крістіна. Крістіна, я її теж давно в коментах не бачу, цю Крістіну. Я пам'ятаю, вона... Блін, придурочний телефон. Чекаю. Секунда. Ні, нічого не можна знайти. Чекайте, що реально можна знайти? Прикиньте, я не можу зайти на аккаунт. Ну, чекайте, я щось прокоментую, бо то... Уже як прокоментував, то її було відкрило, вибачте. Крістіна Матвєєва. А що тобі більше подобається, ягоди чи мультифрукт? Ягоди чи мультифрукт? Все-таки ягоди були смачніші. Так, тож ягоди солодкіші, я люблю більше ягоди, там малини. Полуниці, то що вишні, то було смачніше за вчорашнє. Все-таки, так, ягоди смачніші. Екатерина, чи не що, нужно самому попробувати. Попробуй, чекай новий смак річ. Незабаром. До Рафаеля. О, скоро у тебе вже буде 18 тисяч підписчиків. Ура, на кінець. Угу, ще пару днів, думаю, а може трошки більше, подивимося, почекаємо. Чекаємо 9 липня, морозиво. 9 липня. Ну, я не знаю, чи 9-го, чи 10-го, напевно. Ми завтра щось інше візьмемо. Подивимося. Бо я там казав, що щось інше має бути. Напевно, поміняю. Може завтра візьму знову річ. Новий смак, та на завтра. Антон, що там? Здається, я бачу цей смак і цей сік у магазині. Ну, та то він всюди тепер вже є. Софія Мілкова. Мені теж іноді трудно вснути. Ну, та, буває, що важко заснути, але все-таки за пару годин засинаєш. Ніколи Ходлап Шедловський. Коли ти не береш... Бороду і вуси реально на діда схожий збрий. Добре, збриємо. На 10 липня, коротше, вже цього не буде. Просто, знаєш, запустив так по приколу, типа. Бо я думаю, що не буде видно на телефоні. Бо раніше, як був той реал, мені не особо було завидно. Тепер вижу, що трошечки замітно. Тому треба збрити, та. Я не знаю, хто це, якийсь аніме. Дивитися не буду, бо то капець. Я пам'ятаю, коли ти пив Красний Річ. Ну, та то було місяць назад. Софія Малкумова. Скоро, супер, скоро 18К. Ну, Росія без мозку. Навіщо плювати собі в душу? А хто плює в душу? Не зрозумів. Не зрозумів запитання, та. Каєла Рос Райн. Ти кажеш, ні в року на відео, які набрали всього тисячу передів за пару один, а того року в тебе взагалі кожне шорт-відео по 5-10 тисяч набирав. Ну, та вже все. Як то? Трафік на велику кількість аудиторії YouTube перестав рекомендувати, бо все. Ти знаєш, твій час вже вичерпано. Твій зірковий час пішов на дно. Ну, коротше, мій зірковий час вже вичерпано, тому і не рекомендую. Віноградова Дамія. Виноградова Мія. Давай завтра торт. Уже зняли. Софія Мілкумова.
Дані Тройно, спостерігаємо в цьому відео його трошно. До речі, далі почав вважати, починав її трогати, бо то шмаркати якісь, я не знаю, як його видати. DJ PS, то знаєш, коли ти не розбивав телефон, я вважав тебе крутим. А ти якраз давно не коментував, бачите? Знову лишилися ще мої підписники-обільчики, які обіжаються за те, що я ще той телефон розбив. Ну, в принципі, є за що, та. Росія без Москов. Ні, до 1 вересня ти 19К не набереш, актив слабенький. Але до кінця року може, але не точно, 20К може і буде. Не. Ну, до кінця року я надіюся. До кінця року мали би набрати. Подивимося. Коротше, до 24-го року мали би набрати. Капець, що це мені треба навіть вмахати, щоб він більше не шмаркувався. Сантьяго Гел, вже потрібно до твоєї ави прималювати бороду та вуса. Аха-ха-ха-ха. Я поняв, типа до цієї там. Бо, типа, можна там такі вусики та борду. Ну, Деніса Френі не портимо. Хоча я сам себе. Коротше, до 10 липня зберею. Коротше, на 10 липня зберею. Вітаю, скоро 18 тисяч. Аудиторія вже на кінець побачила у мене вуса. Ну, типа борду вуса і вже починають рофлити, ж треба збрити. Вітаю, скоро 18 тисяч. Добре, містер Бістер, як уже не б'єш телефон? Чи знову тебе вже не коментувати? А, ти погрожуєш? Ну, в принципі, треба не бити, та. Ти гарно, ти добре, що ти написав, щоб не бити, бо бити це погано. Лоло Трек, чому в кожному відео на задньому фоні тобі той перікач Кодзьоб? Тобі не надоїло його ззаду постійно ставити то на кухні, то в кімнаті? Він мені вже теж надоїв, да, реально, зачем он? Ну, це, типа, по приколу, це, типа, такий прикол, рофл, я тому ставлю, бо він мені, ну, не то, що, скажімо, подобається, знаєте, може, скажімо, легенда дитинства, мені подобалося за його діями, що він там робив мультфільми з тим Дуфершмерцем, там, що вони там билися, та було смішно. Тому такі справи, мені то просто подобалося, ти я, типа, це поставив, та. Виноградова Мія. І, кстати, волосики збрий, а то противно смотреть. Хе. Я думав, лише батькам противно на мою волосю, бороду і вуса дивиться. Добре, я збрию. І що ж, під кінець відео я хочу розказати вам, нагадав, що мені приснилося сьогодні вночі. Коротше, приснилося то, що я десь знаходжуся у Франківську, у місті, і, коротше, десь в комусь кафе, я так зрозумів, з кимось пацанами сижу там, якісь за комп'ютерами, чи що, щось там якась була тема, щось ми там їли, чи що, якийсь там такий прикол був, що відсилка, щось він там зробив, я вже не пам'ятаю, що він точно там зробив, він щось там зробив, і, коротше, типа, сказав йому, а чого ти не, типа, якби, не спародіював Кабі Лейма, типа, той чорний, знаєте, той такий, що був 2 роки назад, вроді, популярний в реках TikTok, а той, що, типа, знаєте, розоблачав всяких, типа, цих лайфхакерів тупих, які, як, що вони роблять страшні, там, складні лайфхаки, він дуже просто їх розоблачав, і тако, в кінці. І я щось там його згадав у сні, але я не пам'ятаю, що там суть була. Ну і коротше, далі я такий дивився в Франківське, і коротше знімаю тоді відос. Типу у сні я знімаю для вас відос, який ніколи вже не вийде на каналі. Чекайте. Получилось. І я такий знімаю місто. І щось там далі, чи пам'ять в мене закінчується, щось там сталося в кінці, що я такий, типу, поїв, я так зрозумів, і я мав вас зачитати. Я такий зачитую вас і хочу зачитати, тут гоп, чи пам'яті не стало, щось камера переривається, зйомка, та я збилася. І щось там я йду далі, йду, і щось там не вийшло, і щось там став на доріжці щось скачувати. Чи скачувати для пам'яті, чи там якась людина в мене щось запиталася, типа, що ти тут щось зробиш? Я там почав кричати, що ти до мене пристала, що ти, ну, коротше, психанув, та. І почав кричати щось на неї, що ти до мене лізеш, що ти до мене пристала, і щось там якийсь конфлікт був. І далі не пам'ятаю. Ну, странний сон просто, чого я це вам розказую? Того, що приснилося, що я якийсь відос знімав, розумієте? Що, типа, щось я так поняв, ми їли, там, якісь за комп'ютерами в кафешці, так? Хіба за комп'ютерами в кафешці? Ну, можна, от був, не знаю. Коротше, з кимось пацаном, він там якийсь, щось він там робив, щось ми там поїли, якийсь там прикол був. Не знаю, який прикол. Коротше, дружні, думаю, на цьому можна закінчувати. З вами був Денис Дружній. Вам сьогодні бажаю хорошого настрою, хорошого дня. Всім пока. До завтрашнього великого відео. Сьогодні 10 шортів. Бувайте. Та, пока. Ось такий прикол. Тупий.